Сьогодні Полтавщина прощається зі своїм героєм. Солдат Гирич Євгеній Володимирович народився 8 жовтня 1984 року у місті Облуччя Хабаровського краю Єврейської автономної області в сім'ї військовослужбовця. З 1992 року сім'я приїхала до Полтави, де він із 1992 по 2002 рік навчався в ліцеї номер 28. Після закінчення ліцею проходив службу у військовій частині 3052 внутрішніх військ України. У 2007 році закінчив Національну академію внутрішніх справ України міста Києва. З 2004 року працював на посаді оперуповноваженого відділу карного розшуку у місті Полтаві. У 2014 році приєднався до спецпідрозділу батальйону Полтава військової частини А-0704. Мав статус учасника антитерористичної операції, учасника бойових дій, статус ветерана бойових дій. 17 лютого 2016 року був нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. Мав неоцінений бойовий досвід. 30 серпня 2022 року призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки до військової частини А-43-55 77-ї окремої аеромобільної бригади на посаду стрільця номер обслуги 4-го аеромобільного відділення 1-го аеромобільного взводу 14-ї аеромобільної роти 4-го аеромобільного батальйону. Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 1 жовтня 2023 року.